Саш, скажи, будь ласка, от було в тебе таке, що квіти хочеш подарувати дівчині, а грошей, ну, немає, як то кажуть? Напевно, ні. У мене якось так складалося, що гроші завжди були. Який ти хлопець. Так. Але я їх економлю, я йду до своєї матусі на город і там рву любі квіти. Ага, які а потім отримуєш на горіхи, так, від неї? Отримую, але гроші при мені. Зрозуміло. А сьогодні наша героїня розкаже, як зі звичайних квітів зробити гарний букет. Юлія Ященко за освітою флористка, закінчила Чернігівський ліцей побуту. Також навчалась у Харківському національному університеті імені Каразіна за спеціальністю філософ. Працює флористкою-декораторкою. Викладає на курсах флористики, навчає поєднувати квіти та створювати букети. Захоплюється психологією, філософією. Любить подорожувати. Добрий ранок, пані Юлія. Добрий ранок. Як у вас настрій? Гарний. Все добре. А розкажіть, будь ласка, що ви такого цікавого до нас сьогодні принесли? Я бачу тільки квіти і папір. А я ще мотузку якусь бачу. І мотузку якусь, так. Що це? Да, это я к вам принесла оазис. Это флористическая губка. Она сделана специально для создания флористической композиции. То есть она напитывается водичкой, и на эту флористическую губку выставляется весь растительный материал. Флористическая губка хороша тем, что она впитывает в себя влагу, ага. Сохраняет эту влагу внутри, и цветы, когда выставляются на нее, подпитываются водичкой, и в этой флористической губке они могут стоять 2-3 недели. А что, будь-які квіти вона може витримати? Будь-які квіти, так. Ага. Супер. Да, и 2-3 недели еще хороша тем, что в ней не происходит процесс гниения. А кто ей дал такую назву «Оазис»? Такая гарная дуже назва. «Оазис» — это флористическая губка, еще второе название, а «Оазис» — от главного производителя этой флористической губки. Зрозуміло, пані Юлія. І наступне до вас таке запитання. Розкажіть взагалі про флористику. Звідки з'явилася вона? Чи, можливо, колись там давно хтось взяв квіти в руку та зрозумів, що це гарно, взяв якийсь там бур'ян ще, зліпив це? Як ти, Саш, так любиш. Я, да. Ні, мене... насправді, от я не розумію, що таке флористика. Для мене це просто от квіти і квіти. Можете пояснити, що це за заняття? Флористика – це непосредственно создання различних цвіточних композицій, создання букетів, свадебних букетів. То, що касається возникновення самої флористики, ну, точно, коли даже возникла флористика, ну, никому не известно. Возможно, как только появились цветы, так как бы люди обратили внимание на цветы и начали что-то создавать. Но исторические факты указывают на то, что флористика возникла в Древнем Египте. То есть вот были там обнаружены, что различные сосуды, где выставлялись цветы в этих сосудах, и ими украшались дворцы знатных особ. А расскажите, а будь-які квіти можно комбинувати між собою? Чи флористика – це якась система правил? Конечно, да. Существуют определенные правила. И ну, на сегодняшний момент можно, в принципе, смешивать весь растительный материал, который мы имеем. Но это нужно уметь преподнести правильно и красиво. Супер. Тобто, якщо я візьму там, наприклад, той ж самий бур'ян, ромашку і розу, такого робити не можна. Але я творча людина. Можна. Можна зараз таке можна. Робити. Да, да. Зараз це можна. Це зараз можна, но нужно это преподнести все равно правильно. То есть, как бы иметь какой-то эстетический вкус, щоб все это виглядело красиво. Але ви нам покажете, як це робити сьогодні. Да, ти розпочнемо, да. Давайте розпочнемо, да, так, щоб красиво. Наші глядачі бачили це. І до вас таке запитання, бо ви робите нам гарний букет. А чого ще можна робити букети? От я, наприклад, бачив, у мене подруга, ага. Подруга дарувала своєму хлопцеві букет, але з їжі. Там була така велика ковбаса, там була якась таранка. Просто ще. Їсти вже хоче, Саша, так, починати. Так, дуже хочу їсти. І мені цікаво, це також відноситься до флористики? Чи це якось да, по-іншому називається? Це нове віяння во флористиці, це називається с'їдобна флористика, тобто фруктові букети. Їдистика, да? Так? Воно флористика, с'їдобна флористика. Зрозуміло. Тобто можна з продуктів, з яких ще продуктів можна робити? А, ну, сейчас делают фруктовые букеты, с овощей можно как бы делать букеты, можно мясные букеты сделать с использованием... Ой, вибачте, а давайте я вам допоможу поки що? Ні, ні, дякую. Окей, вибачте. А так розкажіть, з чого ще можна все ж таки робити букет? Из различных продуктов, всего что угодно. Я можу взять и помидор, правильно? Да, да, с овощей, с фруктом. Огурок, так, я можу взять огурок. Да, да, да. Кабачок можно взять, картофель. Это будет також флористика? Да, это будет съедобная флористика. А вы робили таке? Конечно. Из помидора, с огурка, с картофли? Да, и такое мы тоже делали, да.
А поясніть, будь ласка, на якому зараз ви етапі знаходитесь, що ви робите? Сейчас, да, я для Оазиса использую такую визуальную корзинку, то есть я использую именно крафтовую бумагу. Вначале завернула Оазис в пленочку, чтобы он не промокал, и потом завернула в крафтовую бумагу. Дальше я начну выставлять весь растительный материал. Супер. Mm-hmm. Я думав, що потрібно квіти заворачувати в папір. А тут бачу, що ви ми зробимо цвіточну композицію, настольну цвіточну композицію. Да, квіти заворачуються, якщо це букет. Ага. Супер. Скажіть, а чому саме Оазис завертається у бумагу? Може бути щось інше? Да, это может быть любые корзинки, это могут быть шляпные коробки, различные другие коробки. Шляпные коробки, что это такое? Расскажите. Оно на сегодняшний момент популярно дарить цветы в шляпных коробках. Ну, это огромная такая коробка круглой формы. Ага, так. Бачили. Ты бачила такие, Юля, коробки? Да, бачила. Супер. Але ніхто не дарував поки що, але бачила. В тебе ще все попереду буде. Дякую. Юля, дуже гарно у вас виходить поки що. Я зі своїми руками такого точно не зробив би. А чому? Він може спробувати там квітку допомогти? Давай, конечно. Можна? Ну, давайте. Да. Мені можна? Чого ти так про себе вже? Спробувати. Дуже цікаво. А розкажіть, скільки ви років займаєтесь взагалі флористикою? Ну, вже десь 10 років. Беріть от цвіточок і обрізайте. Відрізаю. Примерно на таку висоту. Я ж відразу вам кажу, що мої руки, як то кажуть, не вміли. От на таку висоту, правильно? От здесь. Ти на то відрізав, Саша. І підрізаємо під 45 градусів. Та у нас цих квітів багато, можемо різати хоч куди. Запаслись. І тепер вставляємо ось здесь і по таким же углом, під яким і цей цвіточок стоїть. Да. А що це такі за квіти в нас? Дуже гарні. Це кермек. Бо я тут бачу... Як ви пишете? Кермек. Кермек? Да. Я не чула його. Він в нас росте чи його... Звісно, да. Привозять до нас. Ні, це наш. Так, давайте ще щось зроблю гарного. Будь ласка, нарізайте квіти і давайте вставляти. Розкажіть, пані Юлія, да. А з чого взагалі почалось ваше заняття флористикою? О, це був случайний вибір. Я, ну, как бы, примерно 10 років назад поступила на обучение в наш ліцей быта, именно на обучение флористики. Но для меня это был такой неосознанный выбор, я подумала, почему бы и нет. И вдруг это, ну, как бы захватило меня настолько, что я решила в дальнейшем связать именно с флористикой свою жизнь. А кто ваш наставник? Есть такая людина, у якої ви навчалися? Чи конечно, ви... я же є? Обучалась у преподавателя, да, есть. Супер. А видосики дивились на ютубчику? Було таке? Відосики на ютубчику? Да. Коли я обучалась, ще відосиків на ютубчику не було. Не було. То вже ти будеш так вчитись, Саша. Розкажіть, от в даному випадку, які правила комбінації квітів? Що ми робимо? Ми поки що гарно... У нас є здесь определенная схема. То есть вначале мы выставляем центральный цветочек, потом мы выставляем вот крайние цветочки в четырех углах. То есть раз, два, три, четыре. Ага. Потом заполняем серединку. То есть вот эти вот делим расстояние между первым и последним цветочком и ставим посередине. Потом напротив, и здесь точно так же, в четырех точках. А от які краще кольори комбінувати, щоб, знаєте, не було такого світлофору? Да, как бы есть и можно пользоваться, есть такой круг Освальда, можно пользоваться им. То есть там есть определенные правила, как можно пользоваться. То есть это может быть градация оттенков, то есть, например, от белого, розовый и до бордового. То есть постепенная градация, переход оттенков. Либо это могут быть контрастные цвета, то есть, например, синий, красный. То есть, ну, как бы... такой контраст, на контрасте. Либо можно использовать два цвета и никогда не ошибетесь. То есть, например, бело-красный. Круто, круто, дуже круто. Я вам допоміг, правильно? Дякую, так. Якщо мені що, то будете казати, що Саша вам допомагав і зробив таку гарну композицію разом із вами. А все ж таки, розкажіть, мені здається, є такі квіти, які не можна комбінувати. Ну, от вони естетично не дуже виглядають. Да, это нужно, вот когда подбираем весь растительный материал, мы на это, конечно, обращаем внимание, что будет смотреться хорошо, что не очень. Есть такое, но точно я как бы сказать не могу, это нужно просто смотреть на материал и уже как бы определенно уже... А, ну там обирати вже знову. А багато ви взагалі за день робите таких букетів? Всегда по-разному. Если это идет свадебный заказ, то... Да, это как бы оформление арки, свадебный букет. И в основном, если это свадебные букеты, то они делаются ночью. То есть ночью, либо рано утром.
Зрозуміло. А мені дуже цікаво, от я така людина не посидуча, мені потрібно кудись бігти, щось там робити. А ви, як ви це витримуєте? Тобто ви зранку до вечора сидите і це робите в оазіс гарно, акуратненько. Ні, не зранку до ночі. Є заказ, за полчаса зробив і побіжав далі. А скільки часу ви витрачаєте от на одне замовлення? Всегда по-разному. Ну, я вообще-то такая немножко медлительная. Вот. Но, в принципе, если это как бы идет свадьба, то можно композицию сделать и за 15 минут. А скільки найбільше часу ви витрачали на композицію? 3 часа. Вот такі, то якийсь такий великий букет такий, який дарував там хлопець своїй дівчині. Ну, якщо у мене достатньо часу, то я просто не спішу. То я не спішу, как бы ще присматриваюсь, куди і що мені поставити. Якщо у мене часу немає, то, звісно, я роблю все швидко. А розкажіть, які зараз є тенденції серед флористів, які модні букети є? А сейчас очень модно букеты растрепыши, то есть когда используется большое количество цветочного материала, и они или большие такие формы, и немножко как бы не симметричные, то есть асимметрия у них прослеживается. А их тоже треба в оазисе? Нет, это букеты. То есть а все флористы застосовывают оазис, такие как вы? Конечно, без него мы никак. Прямо это обовязково, да? Да. То есть, ну, как бы, композиции бывают разные. Можно же, вот мы сейчас сделаем с вами настольную композицию, да? Можно же сделать именно букет. То есть это может быть свадебный букет, это может быть праздничный букет, это может быть тот же самый фруктовый букет. То есть все зависит от того, куда мы используем, ну и как бы что хочет заказчик. Ага. Це у нас такий настольний букет буде, правильно? Да, это настольный букет. Скільки він буде жити, цей настольний букет? Його потрібно поливати водою, доглядати якось? Да, если здесь это дело в том, что кермек – это сухоцвет. У нас. И кермек хороший тем, что, в принципе, он вот высыхает, вот такой и остается. То есть можно как бы и год, и два постоять. Может быть, он сейчас уже засохший, то есть, не? А? Он живый? Нет, это живой, еще живой. О, супер. Да. А как часто его потребно взагалі поливати? А оазис, если да, мы выставили цветы не сухоцветы, то примерно через 2-3 дня пол рюмочки в оазис. Ага. А розкажіть, а який такий, я знаю, що ви викладаєте курси з флористики, да. Який найнезвичайніший букет ви робили? Такий, знаєте, найбільш запам'ятовуючий який? Це, напевно, той, який ви робили 3 години. Це той букет? Ой, я так не згадаю, чесне слово. А скільки взагалі от люди вчаться, от курси ви ведете, скільки потрібно часу от такому хлопцю, як я, у якого руки не з того місця, я можу тільки гарно втикнути квітку в оазис, так. Скільки потрібно мені? Ви зможете мене навчити там так. За місяць? Я зможу навчитись гарно робити букет? Так. Так, за місяць можна це? За місяць, так, кілька букетів ви зможете навчитися. Це буде практика. Буде практика, але вам все одно потрібно практикуватися вдома. Тому що ми розповідаємо основні правила, що, як правильно комбінувати. Вот, і непосредственно ви робите букет тільки один раз, тому вам необхідно робити ще вдома. А де ви берете взагалі квіти? Там замовляєте за кордону? Можливо, на городі рвете десь, можливо, в поле виходите буває разом таке, з курсом. Буває таке. Буває розкажіть, таке? Де можна взагалі знайти? Окрім поля, там виходити на городі рвати, як Саша. Ну, точно так же, як і всі. Ми покупаємо в магазині, в других в различних магазинах. Все залежить від того, які цвіти нам потрібні. Да? Це може бути привезти нам з одного магазину, а можемо обращатися в другий магазин. Тобто ми, в принципі, співпрацюємо з усіма магазинами. А от ви сказали, що треба ще тренуватись вдома. Яким чином треба тренуватись вдома, щоб бути гарним флористом. Ви задаєте домашнє завдання, Наді? Ні, ну, щось почитати? Ну, не то, що почитати. Ви просто можете робити вже композиції друзям потихонечку. Себе. Себе радувати. Це важливо. Скажіть, на якому ми зараз етапі знаходимося? Так, і коли ми вже будемо застосовувати оце таке гарне, що це таке? Це бічовка. Бічовка, так. Ми її вже застосували. Ми зав'язали нашу крафтову бумагу бічовкою, щоб вона не розпалася. Супер. А я думав, що ми ще до цього етапу не дійшли. Думаю, вже зараз щось зав'яжу, так гарно в мене вийде, і ви мене композиція на оазісі вважається готовою тоді, коли не видно оазіса. Ага, а зараз його видно чи ні? Ну, ще немножечко видно, тому я ще чуть-чуть доставлю. Ага, і в принципі ми вже на такому завершальному, так, етапі? Да. Ну, дуже гарно виходить. Я не знаю,
Гарно і швидко, то я люблю таке. Я думаю, що мені місяця було б мало навчитися зробити таку гарну композицію. Ні, це саме елементарна композиція, на самом деле. Ми просто розказуємо, ну, правила, як виставляти правильно рослинний матеріал, і під нашим руководством ви створюєте композицію. Тому ця композиція саме проста, вона виходить у всіх. Скажіть, а якщо в мене вдома нема такого оазису, з чого я можу зробити платформу для квітів? Платформу, если вы делаете вот такую настольную композицию, то нужно использовать только оазис, никакой другой материал не подойдет, потому что мы вставляем цветы в оазис, который напитан водичкой, для того, чтобы они подпитывались водой, ничего другого использовать нельзя. А где его можно придбать, этот оазис? Во флористических магазинах, в интернет-магазинах. Ну, мы заказываем в основном через интернет-магазин. Ага, то есть, в принципе, он в вільному доступе, да? Так? Конечно, он в вільному доступе. А вот скажите, какой вариант? А если взять, измочить губку, так? Вона ж майже по консистенции, как оазис, можно туда квіти навтикати? Нет, у вас ничего не получится. Прямо так зразу. У вас нічого не вийде, все буде погано, але ми прийдемо до вас на курси, ви нас навчите, правильно? Правильно. Супер. Ну, я не говорю, що буде погано, ви можете попробувати. Я спробую, принесу тобі. Давай, будемо з тобою практикувати вдома, будемо спробувати навчатися. Я лучше вам принесу оазис, ви будете практикуватися. Дякуємо. Я вже бачу, його майже не видно, так, оазису? Так, так. А, все, ми майже завершили. Ми майже завершили, супер. Але там є моя нотка, душі твоєї там є нотка. Зараз ми піднімаємо цю бумажечку і так от вирівнюємо. А ми можемо використовувати не тільки бумагу, наприклад, щось інше? Да. Ми можемо використовувати різні корзинки. Ці корзинки можуть зроблені бути самостійно, наприклад, із веточок. Ну, как бы, какие-то различные коробочки, корзинки разного размера. Все что угодно, пожалуйста. Ну, будемо дивитися. Будемо з тобою сьогодні, Юля, додому прийдемо. Наберемо корзинок, наберемо різні бумаги, оазисів, там пару кілограмів. Будемо з тобою квіти, підемо в поле, наберу там букет квітів і будемо з тобою практикувати. Можна таку композицію зробити навіть в чашці. Можна зробити в чайнику. Наприклад, я зробила таку композицію в дерев'яній шкатулці. Супер. Все, ми вам дуже дякуємо. Тепер, Саша, ти зможеш подарувати його мамі. Ти знаєш, щоб вона тебе не сварила за те, що ти в неї нарвав ці квіти. Я тобі скажу так, Юля, якщо я такий гарний букет подарую своїй мамі, то вона мене не тільки не буде сварити, а ще й нагодує чимось смачненьким. Скажи, який молодець. А я скажу, що я там руки все-таки прикладав до цього букету.